Слава Україні! Розпочалась 680-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 58 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 7 ракетних та 58 авіаційних ударів. Здійснив 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Золочів, Мороховець, Пильна, Колодязне, Петропавлівка, Кучерівка, Подоли, Іванівка, Берестове Харківської області, Стельмахівка, Новоігорівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Спірне, Північне, Олександрополь, Авдіївка, Новомихайлівка, Водяне Донецької області, Оріхів, Новодарівка, Запорізької області, Червоний маяк, Береслав Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося близько 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного групування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські захисники відбили 3 атаки ворога в районі Синьківки та східніше Петропавлівки Харківської області. На Лиманському напрямку противник наступальних дій не проводив. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 4 атаки окупантів поблизу Богданівки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили 13 атак біля Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 19 атак в районах Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші оборонці продовжують стримувати ворога поблизу Георгіївки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 14 атак. На Шахтарському напрямку окупанти наступальних дій не проводили. На Запорізькому напрямку українські захисники відбили атаку противника в районі Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного групування військ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи з розширення плацдарму на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 9 безуспішних штурмових дій. Водночас Сили оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили район зосередження особового складу противника. 3 засоби протиповітряної оборони, 3 артилерійські засоби, станцію радіоелектронної боротьби та 2 пункти управління противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби склали 780 російських окупантів, 12 танків, 21 бойова броньована машина, 28 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 5 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2 крилаті ракети, 32 автомобіля та 6 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!